Заходиш до фоє Коломийського драмтеатру і одразу ж бачиш, що тут можна придбати квитки на виставу за так звану ковідну тисячу. Зробити це можна одразу ж у касі. Або оплатити на сайті онлайн, розповідає головний адміністратор мистецької установи Тарас Чебурак. Наразі квитки можна придбати звичним способом, це у касі нашого театру. А також можна придбати через інтернет. Найближчим часом, забіжу вже наперед, ми введемо продаж квитків на наші вистави через сайт нашого театру. А жодного дня не роздумували, чи впроваджувати цю послугу у закладі, кажуть в театрі. Оскільки вважають, Коломия – це культурно-мистецька столиця Івано-Франківщини. Рішення було одноголосним, тож всі охочі можуть розраховуватися через банковий термінал. Нововведення, які в листопаді з'явилися, що після 19 грудня можна придбати за Е1000 квитки в театр, ми відреагували блискавично і одразу почали роботу над впровадженням цієї системи. Зараз у нас вже працює і електронна каса, і розрахунок терміналом, в тому числі через Е-підтримку. А театрали вірять, що велика кількість коломиян та гостей міста над прутом обов'язково скористаються нагодою і придбають квитки з допомогою Е-підтримки, адже трупа навіть під час карантину працювала над оновленням репертуару і тепер готова вражати публіку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».